Вітіскоп. Команда Red Bull буде у нас головним суперником команди Mercedes цього разу, причому із шансами, я думаю, що, ну так, 45-55, все ж таки на боці Mercedes шанси, але Red Bull має бути дуже сильною командою у цей вікенд. І сподівання, що Дані Рікардо знову поведе їх вперед. Чому на нього? Тому що Себастьян Феттель в Монако вигравав. Так, одна перемога є, сповував свій домінаційний 11-й рік. Але за останні три сезони, коли 4 сезони, команда Red Bull виграла 3 гонки в Монако, лише одна із них за Феттелем, 2 за Марком Вебером. І саме тут чомусь у Феттеля не вдавалося конкурувати з напарником так, як на інших трасах. Що скаже Дані Рікардо, в нього лише 2 гран-прі в кар'єрі тут в Монако, не можна говорити про якийсь суперуспіх, чого чекати від нього важко сказати, але Себастьян Феттель в кваліфікаціях, скажімо, виступає трішки менше, ніж за середній рівень в своєму стандартному сезоні, тому я б сказав, що боротьба двох напарників Red Bull – це буде дуже цікава інтрига в кваліфікації. Щодо команди Mercedes, то, звісно, тут інтрига в усіх, хто виграє або хто буде фаворит у цій парі. Льюіс вигравав Монако в Формулі 3 європейській, вигравав GP2 в сезоні, коли він ставав чемпіоном. І в формульному сезоні 2008 року, коли він теж став чемпіоном. Тож для нього це гонка знакова. От виграє гонку в Монако, значить буде чемпіоном. Тож я ставлю саме на це, тому що я, в принципі, переконаний, що цього року у нас чемпіон вже відомий. Але дуже хотілося б якраз бачити боротьбу двох напарників. І якщо станеться так, я думаю, взагалі це ідеальний варіант для Гран-прі Монако, якщо станеться так, що у нас дубль буде в кваліфікації у команди Mercedes, то ні про який повільний темп від самого старту, щоб просто проїхати з потрібною тактикою, не буде йти мова. Це буде боротьба двох пілотів, боротьба за перемогу. Ми бачили, що команда Mercedes дозволяє своїм пілотам боротися раз і навіть розводить їх за стратегіями, щоб давати шанс кожному із них. Монако для цього, я думаю, ідеальний сценарій, тому що на Гран-прі Монако тактика виходить на перший план. Це гонка, яка більше схожа на партію в шахи. Вітіскоп. Спортивне відео.